існують автомобільні бренди, поповнення модельної лінійки, яких викликає у шанувальників захоплене схвалення. А от оновлення вже існуючих авто навпаки настороженість, адже ці автомобілі вважаються практично досконалими. До таких брендів належить і Міні. Свою флагманську модель виробник все ж таки трішечки оновив, але настільки філігранно, що різниці одразу і не помітиш. Головне, що авто зберегло свій неповторний шарм та настрій. Сьогодні в модельному ряді заряджаємося позитивом від оновленого Міні Купера. Появою легендарний британський автомобіль зобов'язаний далекоглядності президента British Motor Corporation Леонарда Лорда, який ще наприкінці 50-х років минулого століття переконався у необхідності створення маленьких автомобілів. Розробку нової машини доручили греку Алеку Іссігонісу. Інженер до завдання підійшов настільки творчо, що зробив маленьку революцію в автомобілебудуванні. Перший прототип майбутньої легенди мав передній привод і мотор, розміщений поперек кузова. Згодом ця схема стане загальноприйнятою на передньоприводних авто. Трансмісію було переміщено в картер, а радіатор розташувався не перед двигуном, а збоку від нього. В мініатюрне авто вміщувалось 4 особи, і ще навіть залишалось місце для багажу. Для першого тест-драйву у червні 58-го року ідейний натхненник проекту пан Лорд сказав: «Ідіть і починайте виробництво». Перші екземпляри пішли в серію під ім'ям Austin 7 або Morris Mini Minor. І от одного разу гонщик Формули 2 Джон Купер отримав модель на тест і був вражений її драйверськими якостями. Купер запропонував British Motor Corporation випустити швидкісний варіант Міні. Його ініціативу підтримали, і вже скоро перші купери з'явилися на вулицях і гоночних трасах. Жвавий і водночас економічний малюк виявився справжньою знахідкою для масового споживача. Міні став культовим позакласовим автомобілем. Список знаменитостей з числа його власників може зайняти кілька сторінок. Це члени королівської родини, Бітлз, Шарль Азнавур, Бельмондо, Мадонна, а в Енцо Феррарі їх було аж 3 штуки. Модель встигла вийти 3 генераціями. Загальним тиражем у майже 5,5 мільйонів екземплярів. Але через численні поглинання, злиття і перепродажі концерн, до складу якого входила й компанія, що випускала Міні, змушений був припинити виробництво авто. Четвертого жовтня 2000 року з конвейера зійшов автомобіль під номером 5 387 862. І на 41-му році життя бренду Міні практично скінчилося. Однак зовсім скоро почалося спочатку. Марка перейшла під контроль BMW, а менеджери цього концерну вже давно планували розпочати виробництво маленьких, але престижних машинок. Оновлена марка одержала офіційну назву Міні, і усі великі літери в ній не випадкові. Вони вказували не лише на оновлення бренду, а й на зростання рівню моделей. З травня 2001 року історія Міні почала новий виток. З вами модельний ряд, і сьогодні наш головний герой – вдосконалений Міні Купер. Щоб зрозуміти, чого саме рестайлінг торкнувся в зовнішності, треба ретельно розглядати машинку, але я вам дам кілька підказок. Виразнішими стали протитуманні фари. На догоду аеродинаміці дещо змінилась геометрія переднього бампера. Дещо обновилась задня оптика, тепер там світлодіоди. І значно розширився вибір колісних дисків. Колеса зберегли свій несподівано великий розмір – 15 дюймів. І це в базовій комплектації, так що можливі варіанти. За рахунок цього машина виглядає значно соліднішою. Хоча цей критерій для Міні далеко не у пріоритеті. Це машина-стиль, машина-імідж. Якщо ви приїдете на вечірку за кермом Купера, нові друзі точно пам'ятатимуть вас як найяскравішого автовласника. Адже цей автомобіль сам по собі – суцільний згусток позитиву. Він заряджає настроєм і водія, і всіх навкруги. Навіть мегаполісні тягнути
онучки в такому авто здаються не такими вже й кошмарними. Визначне слово для опису Міні – округлий. У нього округлі форми, товстенькі боки, пустотливі фари. Але за цією веселістю ховається серйозна основа. Широка колія та довга колісна база. Хоча розглядаючи Купер, менш за все думаєш про його технічне начиння. Особливо налаштований серйозний лад із салон автомобіля. Коли вперше потрапляєш всередину міні-купера, одразу розумієш. У цього авто геть усе по-іншому. Від розташування приладів до оздоблення салону. Поняття унікальність є фактично синонімом міні. В оновленому варіанті моделі майбутні автовласники отримали ще більше можливостей для створення індивідуального авто. Загалом налічується понад 100 тисяч комбінацій поєднання різних кольорів, варіантів оздоблення, додаткових опцій тощо. Простір для реалізації фантазій практично не обмежений. Більш за все вражають тумблери. Не сенсорні клавіші, не пластикові важелі, не втоплені кнопки, а саме тумблери, як у літаку. Навіть розташовані схоже – на центральній консолі і на стелі. От тільки навряд чи в літаках стали додавати тумблер, що відповідає за зміну кольору, підсвічування деяких елементів декору. І це не додаткова опція, а стандартна фішка міні. Тахометр окупував місце над кермовим колесом і таким чином видворив спідометр далеко вправо на центральну консоль. Це фірмовий стиль бренду. Як бачите, в салоні з усіх геометричних фігур теж переважає коло. Круглі дефлектори обдуву, додаткові блоки керування на кермі, навіть ручки дверцят. В міні низька посадка, але скромні габарити машинки зовсім не стають перешкодою для солідної комплекції водія або переднього пасажира. Та й думок про тісноту не виникне. Висока та рівна лінія даху автомобіля гарантує комфорт навіть людині з ростом вище середнього. Маю сказати, що вперше зустрічаю в автомобілі такі великі вікна. Крім того, за рахунок зміщеної назад центральної стійки, ви без перешкод споглядаєте навколишній світ із затишного салону. А щоб драйвера не засліплювало сонце, виробники передбачили подвійну систему антипроменів. Тестуючи авто, я спеціально посадила на заднє сидіння пасажира. Скарг на незручність не було, тож подорожувати на міні втрьох цілком реально. А от позаду мене навряд чи сяде доросла людина. Так що в чотирьох сісти міні можна тільки в тому разі, якщо водій не дуже невеличкого зросту. Якщо ж пріоритетом у вас є перевезення не пасажирів, а вантажу, можна відкинути спинки задніх сидінь і отримати 680 літрів багажного простору. На такому автомобілі кожен день буде святом. Він радісно посміхається власнику щоранку і з притаманним азартом вестиме його за вказаним маршрутом. Але стилем міні треба не просто захоплюватись, їм треба жити. Адже за суму, вказану в прайсі, можна придбати повнорозмірний седан. Наприклад, екземпляр, подібний цьому тестовому, коштуватиме від 22 тисяч євро. Тож покупець міні – це успішна людина, що визначилась зі своїм стилем життя. Він характеризується як позитив у всьому. Сьогодні наша головна діюча особа – це оновлений Міні Купер. Працюючи над рестайлінгом, команда інженерів велику увагу приділила також і силовим агрегатам. Їх намагались зробити максимально ефективними і в той же час екологічними. Тож у бензинових моторів, вже існуючих, змінили налаштування. Трішечки зменшили потужність, але зробили їх економічнішими та зменшили викиди СО2. Надзвичайно привабливу пропозицію інженери запропонували любителям дизеля. Вони взяли дизельний мотор від BMW, дволітровий, який вважається одним з найефективніших у класі, і зменшили його до об'єму 1,6. Тож, із потужністю у 90 кінських сил та у 112 кінських сил, він пропонується із Mini One D та Mini Cooper D.
моделі особлива аура. Вона не тільки заворожує зовнішністю, а й вражає драйвера тим, як відчуває його настрій. І навряд чи вам захочеться за кермом Міні Купера їхати 40 км на годину в правій смузі. Це авто не розуміє повільної їзди. Воно активне, зухвале, але при цьому цілком передбачуване, що дарує відчуття свободи. Як на автомобіль з автоматичною коробкою передач і невеличким мотором, Міні Купер здатний доволі агресивно прискорюватися. Цим він повністю збиває з пантелику деяких сусідів по потоку. Тим більше, що динаміку можна взяти під свій контроль і в мануальному режимі регулювати перемикання передач. Мене особисто вразив режим спорт. Його вімкнення за відчуттями схоже на пришпорення коня, що і так, здавалося б, несеться галопом. Спорт розкриває можливості авто по-новому. І ти починаєш розуміти, що цей малюк може більше, ніж ти міг уявити. Недарма навіть самі виробники кажуть, що Міні Купер народжений для проходження поворотів. Широка кулія, низький центр гравітації, багатоважельне заднє шасі, електропідсилювач керма, який гарантує виключну чуттєвість. У цього автомобіля є всі підстави для впевненого маневрування навіть на гірських серпантинах. Виробники попіклувалися, щоб навіть на несподівано крутих віражах драйвер не вскочив у халепу. Точну траєкторію гарантує Dynamic Stability Control. Система запобігає втраті стійкості шляхом втручання в управління двигуном, а при необхідності – пригальмовування окремих коліс. До її складу входить також система допомоги при рушанні з місця на підйомі, яка не дозволяє автомобілю скочуватися назад. На заміських шосе Міні Купер не пасе задніх. Можна брати за крейсерську швидкість 130 км на годину, і при цьому під педалю залишається чималий запас ходу. Хоча максимальну швидкість виробники все ж таки визначили на відмітці 203 км на годину. Нехай вас не вводить в оману невеличкий розмір Міні. Що стосується безпеки, автомобіль може дати фору навіть багатьом великим позашляховикам. 5 зірок на тестах Євро НКАП, 6 подушок безпеки вже в базовій комплектації, міцний кузов і ще купа конструктивних особливостей, які роблять цей невеличкий автомобіль практично взірцем безпечності. Покришки доповнені неоціненно важливою функцією, яка полегшує життя водієві. Навіть при повній втраті тиску шина з диску не зіскочить. На геть спущеному колесі можна проїхати ще 150 км зі швидкістю до 80 км на годину. До найближчого шиномонтажу точно вистачить. До речі, цю технологію під назвою Run Flat свого часу винайшли саме баварські шинники. Як це найчастіше трапляється з геніальними винаходами, принцип дії Run Flat простий. У шин всього лише значно потовщені боковини. За рахунок цього, навіть при критичному зниженні тиску повітря, аж до його повної втрати, шини гарантують цілком безпечний рух автомобіля. Правда, з меншою швидкістю. Таким чином, їх застосування фактично нівелює загрозу виникнення ДТП. І ще одна величезна перевага Міні, про яку не можна не згадати – легке паркування. Шукаючи місце на стоянці для Міні Купера, несподівано розумієш, що машинка легко пірне у таке віконце, на яке б ви навіть не звернули увагу, перебуваючи за кермом в більшості інших авто. В умовах мегаполісу це не просто бонус, а майже життєва необхідність.